Вітаю вас на каналі Варбанда. Це той канал, де я розповідаю вам про варгейми і показую якісь солдатики, якими можна в ці варгейми грати. Сьогодні, як завжди, буде щось цікаве і незвичне. А почалося все з посилки, яку мені прислав з Києва мій фейсбучний друг Сергій. Давайте дивитися, що там. В коробочці поролончик і пакетики. А в пакетиках... What is that? Щось дуже дрібне. Добре. Пакетиків є багато. Добре. Давайте я вийму все це з пакетиків і подивимося детальніше. Бачите, фігурки вже стоять на підставках. Загонами цілими йдуть. Тут у мене є 6 таких підставок. І давайте подивимось на першу. Так, тут у нас дядько з прапором. І якщо вам здається, що фігурки якісь дуже дрібні, то вам не здається. Давайте порівняємо з якимось більш звичним для нас масштабом. Ось фігурка 1 до 72. І як бачите, ці хлопці в 2 рази менші. Від фігурки масштабу 1 до 72. А саме ці фігурки мають 10 мм. Прошу дуже. 10 мм фігурки. І давайте подивимося на їх деталізацію. Ну, що можна сказати? Я в дядька навіть вуса бачу. Ще я бачу складки на одежі, бачу паски, які тримають обладунки в цього дядька з мечем. Ну, супер, супер. Чудовий прапор, чудовий барабанщик. Чудовий загін алебардників. Мабуть, це якийсь командний загін, тому що тут є командир. Дядько підняв кулак догори з вусами і кричить: "Вперед! До бою!" Ну, тут звідси ззаду вони теж дуже чудово виглядають. Добре, йдемо далі. Ще один загін. Я так їх швидко оглянув, зрозумів тільки, що всі вони різні. Можливо, якісь там чоловічки повторюються, але загони різні. Добре, що за матеріал? Скажу зразу, це смола, але не та смола, з якої відливають, а та смола, з якої друкують. Тобто ці хлопці відразу з 3D-принтера до мене приїхали, і я так розумію, виробник їх розповсюджує відразу як просто видруки в смолі, або як STL-файли. І давайте подивимось на цих. Чудово. Ага, сам матеріал, бачите, він досить сильно гнеться, не ламається. Бо я переживав, що такі дрібні речі будуть дуже швидко відламуватись. Але ні, воно все просто гнеться. І ще бачите, що фігурки стоять досить близько одна від одної, роблять такі досить плотні ряди, але не дуже близько і вдасться їх помалювати добре. Мені так здається, я ще ніколи таких дрібних не малював. І тут, бачите, є підпорки для друку. Зразу скажу, що дуже добре зроблено. Підготовлено файлик до друку, тому що тих підпорок є дуже небагато. Лише там, де вони необхідні. Дуже хороша робота. Йдемо далі. Наступний загін. Ще один загін алебардників. Хлопці з алебардами. І знову тут якийсь сержант з мечем. Ну, чудово виглядає. Чудово. Деталізація, капелюхи, пір'я. Все дуже добре видно. Я не знаю, як це малювати, щоб ці деталі зберегти. Ну, але я спробую. Добре, друга половинка. Хлопці з алебардами чудової якості. Дивіться, цей поставив ногу на щит, а під щитом череп. Ну, щоб ви розуміли, череп має діаметр голови міліметр. Чудова робота. І я просто здивований, як такий малий масштаб може показати таку хорошу деталізацію. Ніколи не думав, що так можна. Ну, хлопці чудові. Так, я не помилився, всі загони різні. Всі різні. Тут хлопці лише з алебардами. Ударний загін. І знову кажу, матеріал гнучкий, не ламається.
А зараз кілька слів про Wargame, для якого потрібні такі дрібні фігурки. Звичайно ж, ви здогадалися, це Warmaster. І поки олдфаги чекають відродження Warhammer Fantasy Battles в обіцяному Warhammer Old World, то гравці Warmaster вже давно ганяють улюблені армії по столах битв, і там усе як ви любите. Події гри відбуваються в старому світі Warhammer Fantasy Battles, і загони пересуваються великими пачками, герої займаються героїзмом, чародії чародіють, і жодних незрозумілих штормкастів чи харадронів, а старий добрий Карл Франц, вампіри і решта армій непопсутих ерою Зігмура. Єдиний нюанс – масштаб фігур 10 мм. Але це і жирний плюс, бо тепер ви можете виставити на стіл насправді величезну армію і провести епічну битву, де з кожної сторони будуть сотні вояків. А тепер ще трохи плюсів. Правила гри безкоштовні трошки більше, ніж повністю. Правила постійно редагуються спільнотою гравців, тобто правила досить добре збалансовані. І найсмачніше – погляньте, як оформлена книга правил. Чорно-білі арти Джона Бланше, стиль старого доброго грімдаркного Вархамеру, аж цвиркає і хляпає з кожної сторінки. Посилання на офіційну сторінку Вармастера я залишив в описі, а ще група в Фейсбуці, і для дуже лінивих я знайшов правила російською мовою і залишу PDF у себе в групі в Фейсбуці. Посилання також в описі. Але повернемось до солдатиків. Як ви бачите, це алебардники з армії Імперії. Книга правил не пише нам, скільки саме фігурок має бути на підставці, зазначено лише розмір підставки – 2 на 4 см. До речі, всі розміри в грі вказано в сантиметрах. Тож підставки. Зазвичай гравці ставлять піхоту в 2 ряди на підставці. Але я трохи лінивий і не хочу фарбувати окремо кожен ряд солдатиків, а потім клеїти то на підставку і бавитися потім з піском і фарбою, щоб задекорувати підставку. До того ж, я признаюсь, я люблю торкатися своїх солдатиків. Тобто брати їх в руки і розглядати найменші деталі. А коли їх на одній підставці буде 2 плотні ряди, то важко буде все роздивитися. Ну і ще тут один момент. Якщо клеїти солдатики в один ряд, то в мене буде в 2 рази більше загонів. І мені треба буде малювати в 2 рази менше моделей. І поки я вагався і мене мучили сумніви, мені в око попало ось це відео, де чуваки грають Warmaster просто підставками з прямокутниками, що імітують ряди воїнів. Тут моя лінь перемогла остаточно, і я приклеїв своїх солдатів в один ряд на підставки. Навіть в один ряд, навіть так, масовка виглядає масово, а масло масляне. Оскільки масштаб 10 мм для мене новий, я відразу шукаю спосіб на швидкий покрас цього всього. Бо хто його знає, затягну з покрасом і в цьому Вархаммері теж End of Times настане. А поки цього не сталося, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Солдати приклеєні в один ряд, тому відразу декорую підставки піском. Щойно клей висохне, закріплюю підставки на рейку і ґрунтую білим ґрунтом з балона. Нагадую, масштаб для мене новий, тому я зробив кілька тестів, щоб перевірити, як лягає фарба і взагалі. Загальний висновок – розбавляйте фарбу трошки більше, ніж при роботі з моделями 28 мм, щоб густа фарба не з'їла рельєф. А далі все традиційно. Наношу базові кольори. Я вибрав для своїх імперців кольори червоний, жовтий і синій. Люблю ілюстрації, де вони зображені яскраві, кольорові, як ландскнехти. Коли базові кольори висохли, час проливки. А тут ловіть лайфхак.
Банку з проливкою приліплюю канцелярською жуйкою до підставки під кружку. І прошу дуже, проливка буде пролита там, де треба, а не на стіл. Бережіть вашу проливку, вона того варта. Коли проливка остаточно висохне, традиційно приходить пора робити висвітлення. Але тут стоп. Висвітляти все я не буду, бо я свої очі не в лотерею виграв. Тому висвітляю лише металік, навожу леза алебард і ставлю бліки на шоломах. Також висвітляю древка, бо вони великі і це не вимагає суперзусиль. І висвітляю кольори прапора, щоб був яскравіший. Фінальний штрих – драйбраш підставок в колір піску. Але не тільки підставок. Сухим, насправді сухим пензликом проводжу по всіх фігурках. Це додатково виділить рельєф і додасть їм запиленого бойового вигляду. Не ігноруйте ландшафтний дизайн. Кілька зелених кущиків – це чудовий декор для підставки. А якщо ваші кущі завеликі, їх можна розрізати. З одного великого куща я роблю 4 менші, і тепер вони чудово помістяться на підставці. Ну і замість підсумку хвилинка мімімішності. Ось так би ці хлопці виглядали на зеленому полі бою. І мені вони подобаються. Ось вони йдуть до бою, ось так їх можна покрутити. Вишикувати в лави. А потім знову переставити їх в колони. А можна зробити ось такий великий загін. Правила дозволяють робити великі формації. І все це дуже прикольно. Окремо скажу кілька слів про пропорції фігурок. Фігурки дуже стильні, як на мене. Великі голови, товсті древка роблять їх дещо мультяшними і гротескними. Але зверніть увагу, на лицях є міміка і видно, що це, попри все, серйозні дядьки, які готові надерти дупи хаоситам, нежиті чи будь-кому за Зігмара і Імператора. Якщо вам цікаво, в'йо за посиланнями в описі. Почитайте про Warmaster. Хоча Games Workshop вже не роблять моделі для цієї системи, є багато фірм і просто умільців, як от мій друг Сергій, які роблять нові і нові моделі до системи. Посилання на сторінку Сергія в Фейсбуці я теж залишу в описі. Там у нього вже є багато моделей до імперської армії. Розповсюджують такі моделі переважно як файли STL для самостійного видруку, або ж як готові 3D-видруки. Мені моделі дуже сподобались. Працювати з масштабом 10 мм не складно і весело, а кінцевий результат тішить око і ними просто прикольно бавитись. Навіть просто тупо переставляти по столу. Просто прикольно.